ти також носові хустинки та серветки зива. Ти що, ходниш? Печінка щось поболює. А зараз свою запитаю. Алло? Алло, жінко, що робити, коли болить печінка? Алохол треба приймати. Алло, що? Алохол. Алохол. Він і печінку, і жовчний захищає. Чув? Алохол і печінці, і жовчному помагає. Натуральні компоненти алохол сприяють нормалізації травлення. Алохол з турботою та повагою. І фруктовими заливками дарують насолоду та провокують на солодкі пристрасті.